А в скандинавських країнах давно вже пішли далеко вперед в технологіях обігріву та енергоефективності. Там набувають популярності теплові насоси. Вони беруть тепло від землі, повітря чи води і конвертують в енергію для обігріву будинків. Про технологію майбутнього дивіться далі в матеріалі. Комфортно, економічно, екологічно. Встановивши такий тепловий насос у своєму будинку в передмісті Осло, Ойвін Солстед і електроенергію заощадив, і кошти зекономив. Кілька років тому ми вирішили, що нам потрібно щось зробити з опаленням у будинку, тому що у нас у кожній кімнаті були електричні обігрівачі, і це було дорого. Тож ми розглянули інші варіанти та побачили, що теплові насоси – це цікавий варіант для нас. Ми заощадили приблизно 20% електроенергії в будинку, ніж за попередні два роки. І це при тому, що ми придбали електромобіль. Але навіть із цим додатковим навантаженням вийшло 20% економії на електроенергії. Принцип роботи теплового насосу досить простий. Це такий собі холодильник навпаки. Прилад конвертує в систему будинку тепло, отримане ззовні. Адже поверхня землі отримує теплову енергію цілий рік, навіть взимку, завдяки сонячним променям, які безперервно надходять в атмосферу. Ця теплова енергія поглинається повітрям та землею. Ми живемо на висоті майже 120 метрів над рівнем моря, і найхолодніша температура, яка була тут, мінус 25 градусів за Цельсієм. І все одно насос працював. Звісно, що на вищих швидкостях, але закачував тепле приємне повітря в наш дім і працював бездоганно. Дослідники встановили, що навіть за 30-градусних морозів теплові насоси вдвічі ефективніші за електричне опалення. Переваги холодильника навпаки вже оцінили сотні тисяч норвежців, а також у сусідніх Швеції та Фінляндії. Причина, чому теплові насоси настільки популярні в Швеції та інших північних країнах, полягає в тому, що вони економічно ефективні, не завдають шкоди довкіллі та працюють бездоганно, підтримуючи тепло у вашому домі протягом усього року. Це найефективніша технологія, особливо для кліматичних умов, які ми маємо тут, на півночі Європи. Але якщо взяти країни із жорсткішим кліматом, як, наприклад, Канада або Сполучені Штати, то можуть виникнути проблеми. Втім, це залежить від типу теплових насосів. Якщо, наприклад, у вас є тепловий насос, який забирає тепло саме з ґрунту, то кліматичні умови не мають великого значення. Бездоганна робота теплового насосу також передбачає хорошу термоізоляцію будинку. У Норвегії попит на нову технологію також пояснюють стрибком цін на електроенергію. До енергетичної кризи в країні призвели наслідки повномасштабної агресії Росії в Україні. Торік у нас був просто неймовірний пік продажів. Ми навіть не встигали доставляти. Потім попит став нижче, а тепер ми знову спостерігаємо його зростання. Люди починають розуміти, що минулого року рахунки за електроенергію були високими, і зараз усі знову кинулися купувати теплові насоси. Таке придбання треба розглядати як інвестицію, коли, скажімо, ви хочете замінити масляні обігрівачі або систему радіаторів і шукаєте більш масштабне рішення. Ціна технології майбутнього також масштабна – майже 2,5 тисячі євро. Втім, зможе окупитися вже за кілька років, вважають розробники. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».